Так, я радо представляю наших гостей, а це Любомир Андрусів, доцент філософії, психотерапевт першого ступеня у методі символ драми, ведучий психотерапевтичних груп та групи по концентративному розслабленні. Доброго ранку. Доброго ранку. Та вітаю. Уляна Андрусів, психотерапевтиня, сімейний консультант та ведуча жіночих терапевтичних груп. Доброго ранку. Сьогодні ми з вами будемо говорити про стосунки, про цей вогонь стосунків між парою, про те, як його можна зберегти, як його потрібно зберігати, як за ним доглядати, і взагалі, що це таке цей вогонь, для чого він потрібен. Ну і, напевно, перше питання, ж правильно, що це за вогонь, який він саме, і для чого, я навіть не так скажу, чим такий важливий цей вогонь, що за ним потрібно доглядати. Це така хороша метафора до стосунків, яка показує тепло, яке нас тримає в стосунках, так? Цей вогонь, це закоханість іноді в світі називають, так? Але закоханість, ми знаємо, що вона здатна якось трансформовуватися, проходити і так далі. І саме ми говоримо про те, що не згоряє, а вогонь, який буде, власне, горіти і підтримувати ці стосунки. Такий, знаєте, вогонь стосунків, де кожен з партнерів може докладати ті елементи горючі, та, що будуть підтримувати, так, метафорично говорять. Ось, це, власне, зусилля кожного з партнерів. Це час, увага, подарунки, ну і різні мови любові, які можна назвати, які діють та, для партнерів, які актуальні. Ось. І саме про це ми хочемо і говоримо, і хочемо далі говорити на ретритах для пар. Говоримо на наших тренінгах «Двоє в одному човні», це такий інтенсив, власне, де ми допомагаємо парам ще більше поглибити ці стосунки і побачити цей вогонь. Як взагалі зрозуміти, що цей вогонь згасає в парах? Ну, насправді, коли ми одружуємося, в нас часто такі рожеві мрії про те, що все буде ідеально, але з часом вони розбиваються об реальність, так? Коли з'являються діти, або перші якісь такі проблеми і побутові, або перші кризи, ми розуміємо, що вже якби почуття пропали і не знаємо, що робити далі. А насправді це ознака того, що у нас починається шанс вийти на якийсь новий етап стосунків, бо кожна криза є таким шансом. І що цей вогонь насправді потрібно якраз почати розпалювати, тому що в розвитку, дуже цікаво, що в розвитку стосунків є певні етапи розвитку стосунків, любов починається аж на сьомому етапі. Тобто нам треба пройти певну дорогу, щоб дорости до справжньої дружби, до справжньої любові. Можете так в загальному хоча б назвати ці етапи від першого до семи, а скільки ви сказали їх є? Сім. Сім. Так, основним, перший етап кожен точно знає, це ідеалізація. Коли ми один одного ідеалізуємо, ми закохані, і це хороший такий початковий міст. Але цей міст стосунків, він з часом руйнується, тому що в реальності виявляються різні люди, виявляється, що ця людина має ще такі риси, які ми не бачили, не помічали. І тоді починається другий етап, який називається перенасичення, коли ми вже знімаємо рожеві окуляри, нам вже досить нашої коханої людини, і ми починаємо бачити негатив і фокусуватися на всьому негативному. Угу. І тоді, коли багато негативу бачить партнер в партнері, і навпаки, та, відбувається така боротьба за владу, та, хто перший, хто кому поступиться, так. Як приймемо рішення, тобто така дуже тут контроль, ведуча тема, і боротьба за владу, можна сказати. Це також переживає багато пар, які там більше десь 3 років в стосунках або й менше. І на цьому етапі легко можна розійтися. Дуже багато пар саме на цьому етапі розходяться, вважають, що вони не зійшлися характерами. Насправді не змогли все-таки пройти далі, а далі починається етап примирення, коли ми вже починаємо бачити нашого партнера, це вже 4-й етап, більш цілісно, з всіма його рисами, позитивними, негативними. Але приймати вже. Так, коли ми починаємо більше приймати і починаємо намагатись вже дивитися, що в нас спільне, а не тільки, що нас роз'єднує, і як далі будувати стосунки. І тут починається, власне, наступний етап такий, це є етап дружби, коли ми розуміємо, що людина така і така, має такі риси, які мені подобаються, інші риси, які не дуже стерпні мені, але все рівно я люблю цю людину, я, ну якби не те, що люблю, тут ще любов, тут початок любові, до речі, але мені добре з цією людиною, я обираю з нею бути, дружити і далі розбудовувати ці стосунки, будувати ці стосунки.
потім продовжується етап уже такої кооперації спільної, коли ми співпрацюємо в різних сферах життя, коли ми вибудовуємо спільні мости, спільні рішення, спільні компроміси, коли ми, як говорив Ерік Фром, дбаємо про зацікавлені в житті і розвитку іншої людини. І так ми плавно переходимо до любові. Так. І, власне, любов, коли ми можемо, є в грецькій мові кілька значень слова «любити», так? Агапе, філіо, ну, і так далі. Важливо це любов агапе, коли ми можемо пожертвувати заради іншого. Так? І це, власне, така жертвенна любов, де ми, не дивлячись на, не очікуючи щось від партнера, ми можемо робити для нього, так? Ми просто обираємо робити добре для партнера, любити його, так? І тут, власне, починається справжня ця любов, так. Про що сказала Уляна. При цьому тут важливо, що на цьому етапі ми теж не зливаємося з партнером, бо багато такого злиття, коли ми в ньому розчиняємось, може бути на першому етапі. А тут ми вже знаємо, що ми любимо, тільки люблячи себе, ми можемо любити іншу особу. І тому ми можливі тільки тоді, коли є два повноцінні «я», тобто дві повноцінні особистості, які не намагаються злитися, заховатися одне в одному, але розуміють, що я самодостатній, і я можу жити без цієї іншої особи. Оце я не можу жити без тебе, це ще не любов, це закоханість, це злиття. Я це можу... початок десь, так? Так, але я вибираю, мені цікаво будувати щось спільне, і я вибираю бути з тобою. Бо часто в світі так, стереотипи, що ми маємо дуже любити один одного, тобто не могти один без одного, так? Але приходить такий етап, що я можу без тебе, і я можу без тебе, так? А тоді що, любов пропала? Ні, це інший етап, це цей, власне, вогонь, який горить, а ми його знецінюємо. І ми десь, якби так, йдемо за цими стереотипами світу, що там має бути бурні емоції і так далі. Емоції потім, якби, згоряють, вони далі можуть запалитись. Вони далі по-новому, але це будуть вже не емоції, а такі почуття. Емоції, які тривають більш стабільніше. Та? Я просто прихильний до цієї людини. І закоханість появляється, може появитися на цьому етапі також. Та? Відновитися. Це буде щось глибше, щось стабільніше і щось таке, що буде трансформувати життя один одному. Як можна успішно пройти? Так, тебе все запитання було? Успішно пройти всі етапи. Я не знаю, напевно, хіба по інструкції йти так мало. Це неможливо йти по інструкції. Це неможливо. Несвідомо, мені здається, люди проходять. Кожна пара по-своєму. Дехто повертається до якихось етапів, дехто не проходить усі. Так. Як оцей вогонь запалювати, поновлювати, підтримувати? Що от повинні робити люди в стосунках, щоб от дійсно, коли він вже трішки менший, щоб зробити, ну, а це треба ще зрозуміти, що він зробився меншим, що щось не так, так? І от такі дії, які вчинки мали би робити люди, щоб його відновити? Ну, одне з таких, що так спадає на голову, це перше проговорювати очікування. Тому що багато пар, які звертаються на парні до нас консультації, ось ми з Уляною працюємо, власне, як пара і працюємо з іншою парою. Це також унікальність такої парної консультації. Вони не проговорюють. Буває так, що десятками років не проговорюють, що вони очікували один від одного. А пам'ятаєш, 5 років тому я мав такі очікування. І починає, або жінка починає розповідати. І це насправді дуже болюче, тому що ці емоції, ці очікування настільки не збирають, що вони просто призвели до того, що руйнуються зараз стосунки. На секунду змушені вас перебити, тому що маємо попрощатися із нашими радіослухачами. Нагадуємо, що на студії були Любомир Андрусів та Уляна Андрусів, психотерапевти. Ще є і будуть. Так, і будуть. Ми продовжимо нашу розмову буквально через кілька секунд. Тому, якщо у вас є змога, приєднуйтесь до нас, дивіться нас по телебаченню, бо на нашому офіційному сайті. Якщо немає змоги, завтра почуємося о 7:10. Прокидайся. Вмикайся. Шукай. Крокуй. Налаштовуйся. Карпатський ранок. Лови наш простір.
Ну що ж, ми продовжуємо спілкування, і оскільки ми знаємо, скільки наше часу до новини, це 5 хвилин, ми хочемо побільше встигнути обговорити, і я просто зразу передаю вам слово по даній темі, адже ви хотіли щось сказати. Я хочу сказати, що також важливими речами, коли ми розпалюємо вогонь у стосунках, це час на двох, ним не можна нехтувати. Щоб не було, які б ми не були зайняті, побачення треба призначати одне одному і тоді, коли ми одружені, і 10 років, і 20 років, і 30, і 40. Це дуже важливо. І ще також, що хотіла би сказати всім парам, що якщо у вас вже є якісь такі перші дзвіночки, що вам некомфортно, ви не можете між собою домовитися, вам складно, обов'язково звертатися, приходити до психологів, чи до консультантів, чи на якісь ретрити для пар, які ми теж організовуємо з Любомиром, чи на якісь тренінги, шукати. Бо часто, на жаль, пара звертається вже тоді, коли дуже складна ситуація, коли хтось один хоче йти. А не варто зразу розходитись, треба давати собі шанс. Багато зараз, наприклад, у нас в Івано-Франківську є реколекції для пар. Та? Це такий більш духовного формату, а там багато психологічний. Також радимо, незалежно від віри, так, прийти на такі формати, вони більш поширені. А ще хочу сказати, дуже важливий момент – це пробачення. Один одного пробачення за різні якісь там пакості, які були в стосунках. Без цього неможливо піти на глибший рівень. І пробачення потрібно також навчитись пробачати, тому що коли ми пам'ятаємо це, то значить ми не пробачили до кінця. Так? Я не буду про це вже говорити детальніше, але це дуже важливий фундамент, я би сказав, та? Пробачати і приймати. Я ще хотіла, до речі, за вогонь спитати, чи може бути він засильним і водночас через це шкідливим? Чи такого взагалі не може бути? Може бути на початку, коли багато ейфорії і такої затопленості одне одним. Тоді він може бути такий ейфорійним. Коли Але ми... по ідеї не мав би бути негативним там, чи нести чогось? Так, може, коли ми занадто зливаємося одне з одним, занадто одне в одному, і пристрасть нас просто випалює, і ми не бачимо нічого, крім цієї людини. Бо чим більше ідеалізуємо один одного, тим більше розчаровуємося. І тоді говорять, от, боляче мені, та ми розійшлись боляче. Тому що ідеалізували настільки один одного, що просто не бачили себе навіть. Та? Все в партнері, все в іншому, а я себе не бачив. Та? І тоді дійсно боляче. Наслідки, тому що, так, наслідки. Такі, так. Я ще не знаю, скільки це, як можна це втиснути, можливо, в час, який у нас є, але все-таки хочу запитати про 4 гори розвитку стосунків. Я бачила вас в інформації, так і хотіла дізнатися, що це таке, оці 4 гори. Це 4 види партнерства, які ми вибудовуємо в стосунках, і кожне партнерство як гора. Це сексуальне партнерство, ділове партнерство, наша організація побуту, бюджету, логістики сімейної. Це емоційне партнерство, наша теплота в стосунках, почуття. І це духовне партнерство, спільні цінності, спільна візія, куди ми йдемо. І дуже важливо нам опанувати всі 4 гори, підкорити. Тобто навчитися бути партнерами у кожній із 4 сфер. І тоді все буде по ідеї. І тоді стосунки будуть гармонійними, а вогонь горітиме. Тут можна також багато про це говорити. Головне – навчитися бути партнерами, домовлятися також. Часто у нас це навіть не проговорена тема, як це так. І знімати стереотипи, ярлики одне щодо одного. Бо ми змінюємося. Стосунки – це найдинамічніше. Стосунки змінюються, люди змінюються. Я б радив, наприклад, парі, в першу чергу також проговорити, які очікування в тебе від мене. І які очікування навпаки, так? Тому що через ці очікування ми іноді десятками, знову ж таки, повторюся, років очікуємо, а не отримуємо. Жінка очікує, що буде так і так, якісь квіти, які вона любить, але вона не сказала ні разу, жодного разу, що саме там піони чи там ще інші так. Квіти. Так? І чоловік троянди, ті троянди дарує, а жінці. А конфлікти добре би було починати з фрази «я». Я почуваюся, мені не нападаючи одне на одного, ти такий, ти сякий, а мені некомфортно, мені боляче, беручи... мені страшно, мені я злюся. Тоді по-іншому будуть вирішуватися конфлікти. Беручи відповідальність. Зрозуміло. Дуже вам дякуємо за цю змістовну розмову і багато цікавої інформації щодо стосунків. Я нагадую для наших глядачів, що ми спілкувалися із Любомиром та Уляною Андрусєвими. Любомир – доцент філософії, психотерапевт першого ступеня у методі символ драми, ведучий психотерапевтичних груп та групи по концентративному розслабленню. А Уляна Андрусєв – психотерапевтиня, сімейна консультантка та ведуча жіночих терапевтичних груп. Дякуємо вам.